Well, good afternoon, everyone, and thank you for joining today's Facebook Live presentation regarding resources for Ukrainians. My name is Austin Saray, and I'm an Archbishop John Ireland Justice Fellow from the Immigrant Law Center of Minnesota. Joining me is Hannah Sanderson, staff attorney from the Advocates for Human Rights, and Christine Phillips, Director of Immigration Legal Services from Arrive Ministries. Today, we will be providing overviews of important immigration topics that are relevant to many Ukrainians here in the United States. I will be discussing temporary protected status, Hannah will go over asylum, and Christine will talk about family-based forms of relief. During the presentation, if there are any questions that you have, please do not hesitate to use the chat function to raise a question. Your question may be answered in the chat function. Also, we will try to answer your question by video after we wrap up each segment. The purpose of this presentation is not to provide legal advice, but rather to provide general information to help spread awareness of what resources are available to Ukrainians. We also have Alexandra from the University Language Center joining us, who will be providing a Ukrainian translation for each segment of the presentation. I will now turn it over to Alexandra to provide a translation of this introduction. Всім доброго дня і дуже дякую. Ми дуже дякуємо, що ви приєдналися до нас сьогодні у прямому ефірі у Фейсбуці. Сьогодні ми поговоримо про послуги, доступні для українців, які приїжджають до Сполучених Штатів. Мене звати Остін Суаре. Я є співробітником центру імені, що називається Archbishop John Ireland, і який розміщується при центрі імміграційних справ штату Міннесота. Разом зі мною в ефірі Ганна Сендісон, вона є адвокатом із організації адвокатів з прав людини, та Крістіна Філіпс, вона є директором з імміграційних справ із організації, що називається Arrive Ministries. Сьогодні говоримо про важливі теми для імміграції, що торкнулися багатьох українців, які бажають приїхати до Сполучених Штатів. Ми поговоримо про статус тимчасового захисту, це моя тема, а Ганна поговорить про послуги, доступні для шукачів притулку, та Христина поговорить про те, яку допомогу зможуть отримати ваші родини. Під час презентації, якщо у вас виникнуть будь-які питання, будь ласка, напишіть нам у чаті і поставте питання там. Ми можемо відповісти на ваші питання прямо в чаті або через відеофункцію, після того, як ми будемо завершувати кожний розділ нашої презентації. Наразі ця презентація не є наданням юридичних послуг. Призначення цієї презентації є допомога інформаційна та довідки для всіх українців, які можуть скористатися цією інформацією і просто дізнатися про те, які послуги доступні для них на території штатів. За український переклад відповідаю я. Мене звати Олександра Гіна. Я представляю агентство, що називається University Language Center. Остін. Thank you, Alexandra. And let's begin here by discussing temporary protected status, often referred to as TPS. TPS protects eligible foreign-born individuals who are unable to return home safely due to conditions in the designated country. TPS is designated by the Department of Homeland Security, otherwise referenced as DHS, and TPS may be granted due to either an ongoing armed conflict, environmental disaster, or other extraordinary and temporary conditions. Alexandra? Yes. Ми почнемо з обговорення поняття того, що таке є статус тимчасового захисту, або СТЗ, англійською TPS. Статус тимчасового захисту захищає людей, що були народжені за кордоном, які не можуть повернутися до країни свого походження через небезпеку на тій території у певній визначеній країні. Поняття статусу тимчасового захисту визначено Департаментом національної безпеки Сполучених Штатів, і статус тимчасового захисту може бути наданий особі через поточний збройний конфлікт, через екологічну катастрофу або надзвичайні або тимчасові умови на певній території. Остін? Thank you. Austin, you muted.
My apologies. Thank you, Alexandra. During the designated period, and those eligible upon review are not removable from the United States. They can obtain employment authorization, and they may even be granted travel authorization. It's important to note travel authorization is acquired by filing an I-131 travel document. If someone with TPS travels outside of the United States and does not have proper documentation, the person may lose TPS and may be not permitted to re-enter into the United States. With TPS, one cannot be detained by DHS. However, TPS by itself does not lead to lawful permanent residence. It's important to note that TPS does not prevent one from applying for other non-immigrant status, adjustment of status, or for another immigration benefit. Статус тимчасового захисту призначається на певний період для певної країни. Під час, коли цей період триває, ті особи, які подали документи на отримання статусу тимчасового захисту, не можуть покидати територію Сполучених Штатів. У той час вони можуть отримати дозвіл на працевлаштування, і також вони можуть отримати проїзні документи. Дуже важливо запам'ятати, що коли ви для отримання проїзних документів ви подаєте форму, що називається I-131. Річ у тому, що якщо ви покинете територію Сполучених Штатів без відповідних проїзних документів, ви можете втратити свій статус тимчасового захисту, і після цього вам можуть заборонити в'їзд до Сполучених Штатів. У той час, як ви є отримувачем статусу тимчасового захисту, Департамент національної безпеки не має права вас затримувати. Але у той же час важливо пам'ятати, що статус тимчасового захисту не є і не призводить до отримання статусу законного постійного мешканця Сполучених Штатів. У той самий час статус тимчасового захисту не є перешкодою для отримання іншого неімміграційного статусу, зміни вашого статусу або отримання інших імміграційних пільг. Остін? On March 3rd, 2022, the Department of Homeland Security announced the designation of Ukraine as TPS for 18 months. It was officially designated after being published on the Federal Register April 19th of 2022. The registration period is from April 19th, 2022 to October 19th, 2023. Now, the application does come with a fee. It must be a check or money order payable to the U.S. Department of Homeland Security, and the cost depends on the age bracket. So whether or not the applicant is applying for work authorization, that also factors. So for example, it would be a $545 fee for people aged 14 to 65 with work authorization, or without work authorization in the same age bracket, it would be $135. I've also included a $135 fee for those over 65. And for children under 14, it is $50 regardless of work authorization. Now, I want to note that the fee can be waived, and you do that by filing what's known as an I-912 form, and it must be filed and approved. To qualify for this fee waiver, generally the applicant must either be receiving a means-tested benefit or have income at or below 150% of the federal poverty guidelines. For more guidance, I would encourage potential applicants to consult an immigration attorney. I've also included on this slide a link to the online filing page. I've also included the mailing addresses, depending on if the applicant wanted information on how to file by mail. Now, before we wrap up this segment on TPS, I want to go over a checklist for eligibility criteria and proper documentation when filing. Alexandra? Yep. 3 березня 2022 року Департамент національної безпеки США визначив Україну як країну, де громадяни якої та особи без громадянства можуть подавати на статус тимчасового захисту у Сполучених Штатів. І цей період наразі, період реєстрації, триває 18 місяців. Офіційно це було заявлено в Федеральному реєстрі від 19 квітня 2022 року. Наразі точні дати періоду для статусу тимчасового захисту є від 19 квітня 2022 року до 19 жовтня 2023 року. Також треба пам'ятати, що під час подання документів на отримання статусу тимчасового захисту треба буде заплатити збір.
Збір може бути виплачено чеком або грошовим переказом на ім'я Департаменту національної безпеки США. Але сума збору залежить від того, до якого віку належить особа і чи ви подаєте документи на отримання дозволу на працевлаштування. Для людей віком від 14 до 65 років сума збору разом із дозволом на працевлаштування складає $545, без дозволу на працевлаштування складає $135. Для людей віком від 65 років та старше сума збору складає $135, і для дітей віком до 14 років сума збору є $50. Останні дві категорії, для них сума є фіксованою, незалежно від того, чи отримують вони дозвіл на працевлаштування. Також я б хотів відзначити, що ці збори, виплати цих зборів можна уникнути, якщо подати спеціальну форму для звільнення від оплати цих послуг. Форма для такого звільнення є формою I-912. Зазвичай особи, які звільнюються від сплати збору, є особи, які вже отримують певні соціальні пільги, або дохід яких складає менш ніж 150% від федерального рівня бідності. Для більш детальної інформації з приводу цих питань я вам рекомендую звернутися до імміграційного адвоката. Також на цьому слайді у презентації ви бачите онлайн-посилання на сторінку, де можна завантажити, заповнити ці документи. Нижче під посиланням ви бачите дві поштові адреси, тобто я говорю про те, що всі ці документи можна також відправити поштою, або електронною, або звичайною. І thank you. And to be eligible for Ukraine TPS, the applicant must be a national or without nationality who last habitually resided in Ukraine. The applicant must have continuously resided in the United States since April 11, 2022, and have continuous physical presence since April 19th of 2022. It's important to note that brief, casual, and innocent departures do not break the chain of continuous residence or continuous physical presence requirement. An applicant must not be convicted of any felony or 2 or more misdemeanors. Now, I want to note that for immigration legal purposes, a conviction can include matters that are not deemed convictions under state law in some circumstances. So if you have any questions, if you consider applying for TPS about this, I would encourage you to seek assistance from an immigration attorney to consult you on whether or not any criminal history issues could be arisen in a immigration filing for TPS. I also want to note that an applicant must not also have any mandatory bars. Some of these include, but are not limited to, persecution of others, serious non-political crime outside the United States, and danger to the security of the United States, firmly resettled in another country prior to arriving in the United States. And lastly, I also want to note that the applicant must not have any inadmissibility grounds. However, some inadmissibility grounds can be waived if the applicant files what's known as an I-601 waiver with the application. Now, there are many different types of inadmissibility grounds. So for the sake of this presentation, I would encourage someone considering filing to consult an attorney about more information on that. У цьому слайді ми поговоримо про ті критерії, які має відповідати особа для того, щоб вона змогла отримати статус тимчасового захисту. Для отримання статусу тимчасового захисту у рамках програми для України заявник має бути громадянином України або особою без громадянства, яка зазвичай востаннє проживала на території України. Також такий заявник має проживати постійно на території Сполучених Штатів від 11 квітня 2022 року та фізично бути присутнім на території Сполучених Штатів від 19 квітня 2022 року. Тут треба зазначити, що короткі звичайні від'їзди або подорожі з території Сполучених Штатів не враховуються як перешкоди до поняття постійного проживання та постійного фізичного перебування на території Сполучених Штатів. Також заявник на статус тимчасового захисту
не мати ніяких засуджень або обвинувачень у злочинах, або у більш ніж 2 правопорушень. Дуже важливо зазначити, що поняття обвинувачень на федеральному рівні може не відповідати поняттю обвинувачення на рівні штату, і це вже питання федеральних та штатних законів, і у цьому разі я вам рекомендував звернутися до імміграційного адвокату, якщо ви переживаєте з приводу своєї судової історії і вам треба прояснити деякі питання. Також заявник на статус тимчасового захисту має відповідати всім вимогам і не порушувати вимоги недопущення на територію Сполучених Штатів. Засади, на яких особа може бути недопущена на територію США, включають переслідування інших людей, вчинення серйозних неполітичних злочинів поза територією Сполучених Штатів, становлення загрози безпеці Сполучених Штатів або влаштування на постійне проживання в іншій країні до переїзду до Сполучених Штатів. Також заявник має відповідати всім критеріям, які дозволять йому в'їзд на територію США, тому що є деякі засади для недопущення на територію Сполучених Штатів. Але у певних ситуаціях таку особу може бути звільнено від цих критеріїв, як при поданні форми I-601 разом із анкетою на отримання статусу тимчасового захисту. Через те, що є різні види заборони особам стосовно в'їзду на територію Сполучених Штатів, і в нас сьогодні не дуже багато часу у цій презентації, і саме тому я вам рекомендую знову ж таки звернутися до імміграційних адвокатів, якщо у вас є певні думки, що вас можуть не допустити, або ви можете відповідати певним критеріям, включно з забороною в'їзду на територію Сполучених Штатів. And then getting into some of the documentation for TPS. The Form I-821 is the TPS application form, and the I-765 is the work authorization form, which is optional. Now, in order to successfully apply for TPS, you must show proof of nationality, and in doing so, an applicant must either include a copy of passport, birth certificate, and photo identification, or otherwise show national identity document with photo and/or fingerprint. To show proof of date of entry, you can show either a passport stamp or a I-94 arrival documentation. And then lastly, to show continuous residence, there are multiple forms of documentation you can include to establish this. I've listed some, but this is not an exhaustive list. Employment records, pay stubs, income tax records, school transcripts, mortgage payments, medical records, bank statements, to name a few. Alexandra? Так, наразі ми поговоримо про те, які документи входять до списку необхідних для подання на статус тимчасового захисту. Перше, ви бачите саму анкету для статусу тимчасового захисту, це форма I-821. Другою за нею йде дозвіл на працевлаштування, це форма I-765. Наступне, вам треба буде навести докази свого громадянства. І у цьому разі ви можете предоставити копію вашого паспорта, свідоцтво про народження разом з фотокарткою в документі, або національне посвідчення, де є ваша фотокартка або відбитки пальців. Також вам треба буде довести дату в'їзду на територію Сполучених Штатів, яку зазвичай можна побачити у штампі в вашому паспорті, або її вказують у формі I-94, коли ви отримуєте під час прибуття до Сполучених Штатів Америки. І останній абзац, в ньому поговоримо про те, як саме довести факт постійного проживання на території США. Тут можна подати декілька різних форм документів, і цей список не є вичерпним, я просто привів деякі документи у цьому списку. Це можуть бути виписки або довідки від вашого працедавця, виписки з виплатою вашої зарплати, фіскальні документи та фіскальні декларації, виписки із школи,
виплати із банку, про виплату виписки з банку про виплату іпотеки, сплачені рахунки, виписки від вашого лікаря, а також свідчення зі спільноти, з якою ви проживаєте. І це завершує нашу презентацію, частину нашої презентації щодо статусу тимчасового захисту. Дякую. And then I just want to open up the floor for questions if there are any. I don't see any in the chat currently, but I also want to mention that for Ramsey County residents seeking to apply for TPS, please contact the Immigrant Law Center of Minnesota. Attached is their website here, as well as intake phone number and hours. Це завершує першу частину нашої презентації, і на цьому слайді ви бачите контакти нашого центру з імміграційних справ у штаті Міннесота. Це також теж спеціально ми зазначимо для мешканців округу Ремзі. Я привів посилання на наш сайт, а також телефони, за якими ви можете з вами зв'язатися, або напишіть нам просто у чаті. I do not see any questions in the chat currently, and for the sake of time, I will transition it over now to Hannah. Thank you, Austin. My name is Hannah Sandison. I am a staff attorney with the Advocates for Human Rights, and I'm going to be giving a brief overview of asylum. I'll start off by saying this is really complicated, and if it's something you're interested in looking into or pursuing, I really recommend you have a one-on-one consultation with a lawyer so you can review the specifics of your case. Доброго дня, мене звати Ганна Сендісон, я представляю організацію «Адвокати за права людини». І сьогодні моя частина презентації складається із обговорення поняття притулку і що саме мають робити шукачі притулку. Я також маю зазначити, що це дуже складна процедура, і я вас дуже-дуже прошу і рекомендую, що якщо ви думаєте про те, щоб подати документи як шукача притулку на отримання цього притулку у Сполучених Штатів, будь ласка, зверніться до імміграційних адвокатів, поговоріть з ними і визначіть найкращий план дій для вас. So asylum, this is the definition of asylum. Basically, an asylee and a refugee are the same thing. A refugee is someone that goes through the refugee process outside their country of origin, but in another country. An asylee is someone who's going through the process here in the United States. So they haven't gone through the full refugee process abroad and then, come in on a visa or green card. They're doing it here, and they're asking for protection here in the United States. So I won't read the whole thing for you. It's right there. But basically, to be an asylee, you have to be outside of your country of origin, or someone that doesn't have a country of origin, no place where they are a citizen. Who is unable or unwilling to go back to that country and seek the protection of that country. So for Ukraine, it's a citizen or national of Ukraine who is now here in the United States and is unwilling or unable to go back to Ukraine or seek the protection of the Ukrainian government because they have a fear of persecution. Either they've been persecuted in the past or they fear it in the future. On account of their race, religion, nationality, membership in a particular social group, or political opinion. And this is complicated, and we'll get into it a little bit more in the next slides. Перш за все, я б хотіла вам сказати, що поняття особи, яка є біженцем, та особи, яка є шукачем притулку, вони майже ті самі, але велика різниця полягає у тому, що біженцями є люди, які шукають притулку поза територією Сполучених Штатів і хочуть приїхати сюди. Шукачі притулку – це ті особи, які вже знаходяться на території Сполучених Штатів, тобто поза межами країни свого походження, і вже вони тут опинилися, або вони отримали візу, або ще якимось чином вони вже на території Сполучених Штатів, і тут вони вже просять притулку. Це процес дуже складний,
Ви бачите цитату на слайді, але для загального розуміння я б хотіла зазначити, що для України шукачем притулку є особа, яка є українцем за національністю, або є громадянином України, або є особою без громадянства, яка проживала в Україні, яка через певні обставини не може повернутися до країни свого походження, тобто до України, або не хоче через побоювання, переслідування, і також не в змозі або не хоче просити захисту в українського уряду, знов-таки через загрозу або через обґрунтовані побоювання, переслідування. І переслідування мають торкатися раси такої особи, релігії, національності або належності до певних соціальних груп або політичної думки. So this is a little graphic, so maybe you can kind of imagine this a little bit better. So a refugee or an asylee, again, has to be outside of their country of origin. They have to have a fear that if they go back to that country, they will be persecuted or have an experience of persecution in the past and on account of their race, religion, nationality, social group, or political opinion. And on account of means that someone is going to persecute them or torture them or kill them because of their race or because of their religion, because of their nationality, because they're Ukrainian. So it's not just general fear of harm. It has to be because of one of these 5 things. And then finally, that they cannot, that their government will not or cannot protect them. So basically, a person's asking for protection from the United States because they cannot ask for protection from their home country or from Ukraine, either because that country won't protect them or because they just can't. На цьому слайді я зробила невеликий графік, де ви можете побачити критерії для особ, які вважаються біженцями або шукачами притулку, тобто за якими критеріями визначаються ці поняття. Біженці або шукачі притулку знаходяться поза межами країни, в якої свого походження, де вони народилися та проживали. Також має бути присутній обґрунтований страх або побоювання повернутися до країни свого походження. Якщо вони повернуться, їх можуть переслідувати, або їх переслідували у минулому, або їх будуть переслідувати у майбутньому. Також це переслідування та такі побоювання обґрунтовані саме через їхню расову приналежність, релігійну, їхню національність. Тобто, якщо ви українець, то це саме і є засадою для вашого переслідування. Якщо ви належите до певної соціальної групи або через вашу політичну думку. Також важливим фактором є те, що особи, які шукають притулок у Сполучених Штатах, вони просять захисту у уряду Сполучених Штатів. Це означає, що вони що вони покинули свою країну не через якісь загальні побоювання або страх зазнати певної загальної шкоди своєму здоров'ю. Їх переслідують саме через ці 5 признаків, які ви бачите на екрані, тобто раса, релігія, національність, належність до соціальної групи або політична думка. І при всьому цьому уряд країни їхнього походження, тобто український уряд, не в змозі надати їм певний рівень захисту через обставини, або вони не здатні їх захистити, саме тому шукачі притулку просять захисту у уряду Сполучених Штатів Америки. So I've touched on this a little bit already, but basically an individual needs to show that they've been harmed in the past. And you can show this through your own words, through letters of other people that know what happened to you, through other evidence. You might be able to collect medical documents, news reports, something like that. Show that you've been harmed in the past and or that you have a well-founded fear of future persecution. So that means under the law, there's a 50% chance or higher that if you go back to your country of origin, there's a 10% chance or higher that if you go back to your country of origin that you will suffer persecution because of one of those 5 reasons that we just discussed. Одним з критеріїв
який визначає вас як шукача притулку, є той факт, що вас переслідували, ви зазнали переслідування у минулому, і ви побоюєтеся переслідування у майбутньому. Що таке переслідування у минулому? Тобто вас переслідували через ті критерії, про які ми щойно поговорили. І також, коли ви говорите про переслідування вас у минулому, ви маєте зазначити, яку саму шкоду ви зазнали. Тобто ви можете навести свідчення інших свідків, ви можете предоставити медичні довідки, розказати, що саме з вами сталося. Тепер, що ж до переслідування в майбутньому, ми робимо висновки на основі того, що ви пережили у минулому, і ці факти обґрунтовують вірогідність того, що ви можете зазнати переслідування у минулому, якщо ви залишитеся в Україні свого походження. Зазвичай, якщо є вірогідність близько 10%, що ви повернетеся до своєї країни і вас там будуть переслідувати, то це вважається обґрунтованим побоюванням для того, щоб вам дали притулок. So these are the 5 grounds that we've been discussing so far, and the 5 grounds that that asylum law protects. So you have to show again that you're going to be persecuted or were persecuted because of one of these 5 things. Oftentimes there's more than one that apply to every person, but just keep in mind that in order to win asylum, you need to show that you were harmed or will be harmed because of one of these 5 things. Наразі на слайді ви бачите засади, які є захищеними згідно законодавства для шукачів притулку і законодавство щодо надання притулку таким особам. Але вам, якщо ви є шукачем притулку, вам треба буде довести, що вас переслідують в Україні вашого походження саме за однією або більше з тих ознак, які ви бачите на екрані. Тобто це раса, релігія, національність, політична думка або належність до певної соціальної групи. Okay, so another 2 important factors that you need to consider and need to be speaking about with your lawyer if you're interested in applying for asylum is whether the government, whether the Ukrainian government can protect you, and whether you could move to another part of Ukraine and be safe. So it's not just showing that something, bad happened to you in your hometown and you can't go back to that hometown because it will happen again. You have to show that if you moved from that town to Kyiv or somewhere else in Ukraine, that you would still be at risk, or that there's some reason that it's not safe or not reasonable for you to move to somewhere else in Ukraine. Наразі ми поговоримо про 2 фактори, які мають значення про подання заяви про отримання притулку. Тому що першим є це поняття урядового захисту, тобто ви маєте довести, що український уряд не в змозі вас захистити на території України. Саме тому ви просите притулку Сполучених Штатів. Іншим фактором є внутрішнє переміщення, тобто ви не можете просто сказати, що вам хтось завдав шкоди у певному місті України і ви переїхали до іншого, і ви просто боїтесь. Вам треба буде довести, що якщо навіть ви будете внутрішньо переміщеною особою, тобто, наприклад, ви переїдете з свого міста до Києва, ви все одно знаходитеся під загрозою, і український уряд не може вас захистити, де б на Україні ви б не знаходилися. Again, very complicated, and reach out to an attorney. I know this is a lot to remember, but a few other things to keep in mind. You need to file for asylum within 1 year of your last entry to the United States. So if you've come on a visa a bunch of times, and you came in April this last time, you have 1 year from April to apply for asylum. The exception is if, for example, you have been in the United States for a long time, and since after you came to the United States, Russia invaded and attacked Ukraine, you can say, well, it's something has changed since I came here, and so now I need to apply for asylum, whereas before this event, I did not need to.
Another thing to keep in mind is that humanitarian asylum is an option. That basically means that even if you don't fear going back now, because of the horrible things that happened to you in the past, it would be more or less too traumatic for you to go back and to be back in this place with, you know, all of these triggers. And then, excuse me, there's always other relief to consider. Other relief means other things you can apply for, other ways to stay in the United States. And those things you can apply for along with asylum. So it's not that you have to pick one. You can apply for TPS and asylum and many other things. Наразі я хочу поговорити ще про деякі додаткові фактори, які треба взяти до уваги, якщо ви подаєте на отримання притулку. Річ у тому, що ви маєте подати документи на отримання притулку протягом 1 року від вашої останньої дати візи на території Сполучених Штатів. Тобто, наприклад, якщо ви приїхали у квітні цього року, то ваш рік починає рахуватися від квітня цього року. Є виключення до цього правила, це зміна обставин. І зміна обставин у цьому разі, наприклад, ви приїхали по візі сюди до Сполучених Штатів, і ви не збиралися подаватися на притулок, ви не є шукачем притулка, але потім росіяни напали на Україну, і отже тепер ви побоїтеся повернутися додому, і обставини змінилися, дуже змінилися, і ви подаєте на притулок. Тобто це виправдані обставини. Будь ласка, пам'ятайте, що є різні варіанти для отримання притулку. Є також так званий гуманітарний притулок. Це коли ви пережили певні тортури або щось дуже страшне, або вам нанесли серйозні шкоди у минулому, можливо, у більш юному віці. І наразі ви не є в небезпеці, і ви не боїтеся повернутися до своєї країни, але через те, наскільки тяжкою була задана вам шкода, якщо ви повернетеся до своєї країни, це вас заново травмує, і тобто ви не будете мати достатній рівень життя, і вас травмує саме повернення і повторне переживання нанесеної вам шкоди. Також пам'ятайте, будь ласка, що є інші форми допомоги для шукачів притулку, можна подати, і немає обмежень на те, наскільки послуг для отримання допомоги ви можете подати свою кандидатуру. Тобто ви можете подати і на статус тимчасового захисту, і на Ю-візу, на інші типи притулку, на отримання гуманітарного притулку, дивлячись, на які ви кваліфікуєтеся. Right. I'm not going to go through the details of all of this because I know I'm running out of time, but I just want you to know that there are 2 different processes to apply for asylum. So the affirmative asylum process is for people that are here in the United States and either are here on a valid visa or a valid status of some kind, and haven't been, you know, interacting with ICE. ICE hasn't, immigration has not arrested them and started a case against them. They can file an asylum application with the asylum office. And they go through that whole process kind of in the visa section of the Department of Homeland Security. Other individuals who either crossed, you know, the border and were arrested crossing without a visa, or were otherwise kind of apprehended by ICE, maybe at the airport or in an arrest in the United States, immigration will start a deportation case against them, and they can file an asylum application in the court as a defense to that deportation. So there's 2 different options, 2 different pathways. Whether you're in court or not, you have an opportunity to apply for asylum. Я знаю, в нас не дуже багато часу, але я намагаюся коротко пояснити, що зазвичай процес отримання притулку протікає за 2 сценаріями. Тобто перший – це більш позитивний, коли ви вже знаходитеся на території Сполучених Штатів, тобто ви прилетіли сюди з візою, все законно, ви перебуваєте у Штатах і ви вирішаєте податися на притулок у Сполучених Штатах. Тобто ви заповняєте свої форми, подаєте свої документи до агентства у справах з надання притулку, ви проходите всі інтерв'ю, вам виносять позитивне рішення по вашій справі, після цього вашу справу можуть заслухати імміграційний суддя,
у вас немає ніяких проблем із службою імміграційного та митного контролю Сполучених Штатів, і після того ви отримаєте свій притулок. В іншому разі, наприклад, якщо ви перетнули кордон Сполучених Штатів іншим шляхом, якщо ви опинилися тут незаконно або на вас була вже заведена справа службою імміграційного та митного контролю Сполучених Штатів, тоді з вами будуть проводити інтерв'ю, на вас можуть відкрити справу з приводу вашої депортації, ваша справа буде адресована імміграційній суді, будуть проводитися слухання. І після цього вже процес буде йти, але пам'ятайте, будь ласка, всі ці рішення ви можете подати на них апеляцію. During the asylum process, so if you have applied for asylum, you've submitted the application, you are legally allowed to stay in the United States. You don't have a formal status, you don't get a visa or anything like that, but you are allowed to stay here. You are eligible to work. So once your asylum application has been pending for 6 months, you can get a work permit. And the first application is free. Every renewal after that does come with a fee. And you can also, you will get a social security card, a number when you get your work permit, and you're eligible for some social service referrals and social service support as well. Що трапляється, коли ви подаєте документи на отримання притулку? Це означає, що ви законно перебуваєте на території Сполучених Штатів, але у вас немає офіційного законного статусу, тобто у вас немає візи, всі документи в процесі обробки, і вони все ще розглядаються. Але на час вашого перебування у такому підвішеному стані ви все одно можете подати документи на отримання дозволу на працевлаштування після 6 місяців. Тобто ваші документи на притулок мають бути в обробці принаймні 6 місяців, і після того ви можете отримати дозвіл на працевлаштування. Також ви отримуєте ви отримуєте номер соціального забезпечення, і з цим ви отримаєте змогу отримувати певні соціальні послуги від Сполучених Штатів. This is a review of some of the benefits. I mentioned the social service referrals, a work permit. Again, you can apply for your family to get asylum, either that are here in the United States, or you can, after you're granted asylum, can apply for them to come join you. You can travel, once you get asylum, travel outside the United States with a refugee travel document. You cannot return to Ukraine once you are granted asylum, but you can travel to other countries on a refugee travel document. After a year, you can apply for permanent residence status, and then after 4 years, apply for citizenship. Excuse me. You also qualify for certain public benefits that citizens of the United States also qualify for. And once you're granted asylum, you can work without special authorization. You don't need a work permit anymore. Because you are an asylee, you are eligible to work in the United States under your social security number. Тепер ми поговоримо про те, які пільги надає вам статус шукача притулку. Ви маєте право працювати, тобто коли ви отримаєте ваш дозвіл на працевлаштування, ви можете працювати на території Сполучених Штатів. Також, коли ви отримуєте ваш дозвіл на притулок, ви можете подати документи на отримання притулку для вашої родини, це для ваших дітей. Також ви можете отримати проїзні документи біженця або шукача притулку, які дозволять вам покидати територію Сполучених Штатів та подорожувати, але ви не можете повернутися в Україну з ними. Також ви зможете користуватися певними соціальними послугами, і вже після того, як ви отримаєте статус шукача притулку, ви зможете працювати без ніяких дозволів, тобто ви вже будете законно перебувати на території Сполучених Штатів, і ніяких додаткових документів вам не потрібно буде для працевлаштування. І після цього вже це дає вам законні засади на шлях до громадянства Сполучених Штатів, якщо ви забажаєте. Okay, so this is just my final reminder that asylum is really complicated. I think that's probably clear.
after this short presentation. And all the information we get to in my presentation is also, please reach out to an immigration attorney. Every case is so specific. And so it's important that you understand what you're eligible for, what your options are, and as pertains to you and your family. So I think we'll go, do you want me to address the questions now? Perhaps for time, let's move on to Christine, and we'll get to those questions at the end as best we can here. Добре, тоді до того, як ми перейдемо до наступної секції, я б хотіла всім знову порекомендувати звернутися до імміграційного адвоката, тому що це процес дуже складний, і кожна родина, кожна особа має свою власну подорож і свої власні перешкоди на шляху до отримання притулку. Тому, будь ласка, зверніться за професіональною допомогою. Я бачу, що у нас вже в чаті багато питань, і ми зараз, тому що в нас не дуже багато часу, ми дамо можливість поговорити Кристині, яка розкаже нам про те, які послуги надаються родинам, і ми потім після цього будемо намагатися відповісти на ваші питання. Hello, my name is Christine Phillips. I'm the Director of Immigration Legal Services at Arrive Ministries. We're going to be doing a very high-level overview of some options for bringing your family members here who are not here already. There's a lot to say, and I could talk for hours, so this is just a summary of everything. Доброго дня, мене звати Крістіна Філіпс, і сьогодні ми будемо говорити про те, що робити, коли ви вже опинилися на території Сполучених Штатів, і ви хочете, щоб ваша родина воз'єдналася з вами і приєдналася до вас саме на території США. Дуже багато інформації, деякі речі дуже складні, тому ми будемо намагатися дуже коротко пройтися по всіх пунктах і розказати, що є доступним для вас. So we're going to be covering three broad programs. The first is the Latinberg Affidavit of Relationship, which is specifically for those from former Soviet Union countries, including Ukraine. The I-130 petition, which is for a family-based filing as well, and that briefly on the I-730 petition. Для того, щоб, якщо ви хочете, щоб до вас приєдналася ваша сім'я у Сполучених Штатів, є три основних шляхи для постійного перебування вашої родини разом з вами. Тобто, перше є найбільш відомою, це так звана поправка Лотенберга, коли ви доводите родинні зв'язки з вашою родиною, і вони всі переїжджають сюди. Другі дві є форми для петицій. Перша – це петиція I-130 і петиція I-730, і про них ми поговоримо трошки пізніше. Okay, so first off, to file under the AOR program, Latinberg, your family must be living outside the U.S. and stay outside the U.S. They cannot enter and then continue on this program. They must be a citizen of a former Soviet Union country, which includes Ukraine. They must have been persecuted for their religious faith under the Soviet Union. And they must still be a member of that same group or another group. So they could have maybe changed churches. So for example, you might be Jewish, your family member could be part of the Baptist church, other minority churches, essentially not the state-sanctioned church that the Soviet Union recognized. So if you're a member of any of those other groups, you may be eligible. За якими критеріями визначається, чи може ваша родина кваліфікуватися за поправкою Лотенберга? В нас є декілька критеріїв. Перш за все, ваша родина має знаходитися поза територією Сполучених Штатів та залишатися на період подання документів також поза територією Сполучених Штатів. Ваша родина, члени вашої родини має бути громадянами країн, які були у минулому країнами Радянського Союзу, і ми знаємо, що Україна є однією з таких країн. Також члени вашої родини зазнали переслідування через їхні релігійні переконання під час проживання при радянській владі.
Також члени вашої родини є належать наразі до релігійних меншин або таких самих, як ви, або іншої релігійної групи. Наприклад, є певні релігійні групи, існування яких або переконання яких не визнавалися за часів радянської влади, до них ми відносимо іудеїв, баптистів або, наприклад, членів Української автокефальної церкви. As for the family members that you're eligible to file for, you can file for your parents, your grandparents, your grandchildren, your siblings, children, married or not, and your spouse. You cannot file for this other list over here, and that unless they are connected to someone else. So for example, you could file for your brother, and he might be married and have 2 children. He can bring his wife and children with him if his children are under 21, right? But you cannot file directly for only your niece or only your nephew. It must be somehow included in this first list of parents, grandparents, grandchildren. This is a very generous program. Most programs won't let you file for this many people, but they still have some limits. На цьому слайді ви бачите 2 колонки щодо тих, яких саме членів родини ви можете запросити приєднатися до вас з Сполучених Штатів, якщо ви подаєте документи за поправкою Лотенберга. Колонка зліва – це ті члени родини, яких ви можете запросити до себе, і колонка справа – це ті, яких ви не маєте права запросити приєднатися до себе. Зліва ви бачите батьків, ваших бабусів, дідусів, також онуків, ваших рідних братів та сестер, ваших дітей, незалежно від того, чи вони одружені чи ні, та вашу дружину або чоловіка. Ви не можете подати документи для воз'єднання з вашими тітками або дядьками, але ви не можете напряму подати документи для того, щоб вони приїхали до Сполучених Штатів і приєдналися до вас. Але, наприклад, ви можете допомогти їм дістатися Сполучених Штатів не напряму. Наприклад, якщо ви подаєте документи на воз'єднання з вашим братом, то брат, в свою чергу, може приїхати разом із своїми дітьми, які є вашими небожами, тобто, але напряму за них ви подати не можете. Але якщо ці діти є неодружними або неповнолітніми, то ваш брат зможе їх забрати з собою до Сполучених Штатів. You yourself, so if you're the person filing this for this program, you must be in a legal status in the US, usually green card holder or US citizen, but you also may be a refugee or an asylee, and there may be some other statuses possible. You must be over 21 or married. So if you're married, your age does not matter. You must be able to communicate with your family members, because you need to be able to get documents from your family. So if you don't know where somebody is or they're hard to contact, you may not be able to start the process for the AOR until you can find where they are. If they do not have access to get documents to you, that also may slow you down, because there are forms that family member overseas must sign. So you do have to get signatures from them on certain documents. They can be scanned. They don't have to be mailed. But so those are some important criteria for that. Тепер ми поговоримо про важливі критерії саме для вас. Якщо ви подаєте документи для того, щоб ваша сім'я приєдналася до вас із Сполучених Штатів за поправкою Лотенберга, ви маєте відповідати наступним критеріям. Ваш статус на території Сполучених Штатів має бути законним. Тобто ви можете бути громадянином Сполучених Штатів або законним постійним мешканцем. Тобто ви сюди приїхали по грін-карті. Але це не єдині законні статуси, тобто ви можете бути і біженцем, і шукачем притулку. Річ у тому, що всі ваші документи мають бути в порядку, і ви залишаєтеся на території Сполучених Штатів на законних засадах. Вам має бути більше 21 року, або ви одружені. Тобто, якщо ви одружені, а ви молодше 21 року, це не має значення. Тобто вік не має значення при одруженні. Також ви маєте
можливість спілкуватися з членами вашої родини і знати, де вони і як вони. Річ у тому, що ви маєте з ними спілкуватися і маєте отримати змогу передавати і передавати їм документи, працювати над документами з ними. І якщо ви не знаєте їхнє місце положення, це може ускладнити процес. Також ви маєте бути в змозі допомогти вашій родині оформити документи, тому що деякі із них мають бути відскановані, деякі підписані, але загалом це має бути постійне спілкування між вами та членами вашої родини. Some further considerations of just information about this program. The program is free. There is no charge, no government fees, no fees for representation. It must be filed at a refugee resettlement agency. Here in Minnesota, there are 4 different agencies that may be possible for you to file at. Arrive Ministries is one. If approved, your family member would come to the United States as refugees and have access to all the same refugee benefits as anyone else. And in fact, you yourself may have come through this program. The time frame from when you file to when your family member may come is usually 2 to 3 years. But right now, they are highly motivated to help Ukrainians come to the US. So hopefully they might speed it up a little bit more than that, faster than that. We don't know right now how long it really will be, but that's the plan, or that might happen. So thank you. І ще ми додамо деяку детальну інформацію, якщо ви подаєте документи за поправкою Лотенберга. Перш за все, подання документів за цією програмою є безкоштовним, тобто ви не платите ні адвокатам, ніяких зборів за анкети, нічого. Але всі документи мають бути подані через одне з агентств у справах надання допомоги біженців. Таких агентств є досить багато. Ми з вами наразі знаходимося у Міннесоті. В одній Міннесоті у нас 4 таких агентства, і те, на які я працюю, Arrive Ministries, це одне з таких агентств. Також за цією програмою, якщо ви є біженцем або шукачем притулку, члени вашої родини, які приєднаються до вас у Сполучених Штатів, вони також приїдуть сюди як біженці і шукачі притулку. І вони матимуть змогу користуватися такими ж самими соціальними послугами та пільгами, як будь-які інші біженці. І останнє, час, який проходить від моменту подання документів на приєднання вашої родини до вас, і до того, як вони приїдуть до Сполучених Штатів, зазвичай від 2 до 3 років. Але наразі багато з наших агентств і співробітників дуже мотивовані і сподіваюся, і хочуть допомогти українцям дістатися Сполучених Штатів якомога швидше. Ми не знаємо точних термінів, коли саме, як саме будуть опрацьовані документи, але, скоріш за все, це буде швидше за 2-3 роки. Our next program that we're going to talk about is the I-130. I'm not going to talk about all the details of all the eligibilities, but just the high level on this. I file a lot of these, so there's a lot more to say than what I will say now. If you are a US citizen, you can file for your parents, children of any age, your spouse, or your siblings. If you are a green card holder, you can file for your spouse or unmarried children. If you, Наступний слайд у нас про форму I-130. Це трохи інша форма щодо того, кого саме ви можете запросити приєднатися до вас із Сполучених Штатів, якщо ви є громадянином США або власником грін-карти, тобто законним постійним мешканцем Сполучених Штатів. Якщо ви є громадянином США, то ви можете запросити до Сполучених Штатів ваших батьків, ваших дітей будь-якого віку, незалежно від того, одружені вони чи ні, вашу дружину або чоловіка та рідних братів та сестер. Якщо ви є постійним законним мешканцем Сполучених Штатів, тобто власником грін-карти, ви можете запросити до себе лише вашого чоловіка або дружину та ваших неодружених дітей. some considerations for the I-130 program. First, the filing is not free. It is over $1,000 in government fees to bring just one person here to the United States.
If you are having someone represent you, you may also have a filing fee for that. You are not required to work with an attorney or a certain agency. You can file on your own. If your family is approved and they come through this process, they would come as green card holders. So they'd be permanent residents at the beginning. Your family would not have access to government benefits. And this is because this program does require you to show that you have the financial ability to support this person when they come here. So does have to be a financial sponsor. How long this program takes depends on the relationship of who you're filing for. So there are different waiting lists for different relationships. If you're a US citizen filing for your mom, I would estimate we're looking at maybe 2 years. If you are a US citizen filing for your brother, you could be looking at 15 years. So it's a significant difference. And it's really worth asking someone more about that depending on who you want to file for. One unique thing about this program is if your family member is already in the US, you can still file. And there may be, again, depending on the relationship, who it is, there's a lot more detail to that. They might be able to stay here. If it's one of the ones like your sibling, they might not be able to stay here. So ask someone who knows what they're talking about to find out your particular situation, because there's a lot of different moving parts. Тепер детальніше про форму I-130. Тобто ця форма не є формою, не є петицією для біженців, вона є петицією для запрошення родичів до Сполучених Штатів Америки. У чому велика різниця? Подання цієї форми не є безкоштовним. Ви маєте заплатити більше $1000 у зборах уряду Сполучених Штатів, а це тільки збори за одну людину. Тобто, якщо більше осіб, то більше будете платити. У вас є можливість подати всі документи самотужки або скористуватися послугами адвокату або особистого представника. Але якщо ви подаєте документи за цією петицією, то члени вашої родини іммігрують до Сполучених Штатів вже як власники грін-карт. Тобто вони по прибутті вони вже будуть законними постійними мешканцями США. Але річ у тому, коли вони приїдуть, вони не матимуть змогу користуватися соціальними пільгами або ж вони не біженці. У той самий час ви маєте бути довести, що ви є в змозі утримувати ваших родичів і ви виступатимете фінансовим спонсором, який бере на поруки ваших родичів. Програма сама оформлення документів і до моменту прибуття ваших родичів до Сполучених Штатів, період цієї програми дуже сильно варіюється і залежить у певній мірі від ступеню родинного зв'язку. Наприклад, якщо ви запрошуєте свою маму, то, можливо, вона зможе приїхати до Штатів за цією програмою через 2 роки, тому що це ваша мати. Але якщо ви запрошуєте свого брата, це може зайняти цілих 15 років. Тобто це з усіма з доказами фінансового спонсорства, з доказами родинних зв'язків і всім іншим. Програма досить гнучка, але єдине, що дуже відрізняє від інших, ви можете подати петицію за приєднання своїх родичів до вас, навіть якщо ваші родичі вже знаходяться на території Сполучених Штатів. Але всі ці справи є дуже індивідуальні, і тому я рекомендую звернутися до імміграційних адвокатів, щоб розглянути специфіку саме вашої справи. So the next program, again, on a high level, is the I-730 program, also through USCIS. If you are a refugee or an asylee, and it has been less than 2 years since you came as a refugee or got asylum status, you can file for your spouse and unmarried children who are under 21. As long as that marriage or that child was either happened or conceived before you got your status. So married before you came to the United States or married before you got asylum status. Тепер поговоримо про петицію I-730. Це також петиція для воз'єднання з членом вашої родини. І ви можете скористуватися цією можливістю, якщо у вас вже є статус біженця або статус шукача притулку, і ви мали цей статус не більше, ніж 2 років протягом вашого перебування на території Сполучених Штатів.
Якщо все саме так, то ви можете подати документи на воз'єднання з вашим чоловіком або вашою дружиною та вашими неодруженими дітьми віком до 21 року. Є, але умови щодо вашого подружнього життя і дітей. Тобто ваш брак мав бути заключений до того, як ви прибули на територію Сполучених Штатів, або до того, як ви отримали статус біженця або шукача притулку на території Сполучених Штатів. І також ваша дитина була зачата до того, як ви отримали свій статус біженця або шукача притулку. Right, some summary things about the I-730. There is no filing fee, but there may be some costs to pay, like, for example, a DNA test. Your family would come either as a refugee or asylee, depending on your own status. Your family would have access to government benefits, just like any other refugee or any other asylee. The filing time could take a while. It could be anywhere from maybe 2 years to up to 6 years. In the Ukrainian situation, it is really hard to predict what they might do, if it would go faster or slower. If your family member is already in the US, you can actually still file this, and your family could still get refugee or asylee status through this program. Again, ask someone about your specific situation, depending on what that might be. І ще детальна інформація з приводу петиції А-730. Під час подання документів згідно цієї петиції немає ніяких зборів, але, можливо, вам доведеться заплатити за ДНК-тестування з приводу родичів та дітей. Ви також можете представляти самі себе, або можете скористуватися послугами адвоката або особистого представника. Якщо ви користуєтеся петицією А-730, то ваші родичі, ваші діти, коли вони опиняться на території Сполучених Штатів Америки, вони будуть вважатися біженцями або шукачами притулку так само, як і ви. У цьому разі вони також матимуть можливість скористатися урядовими та соціальними пільгами, як біженці та шукачі притулку. І період, який потрібен цій програмі для оформлення документів на воз'єднання сім'ї, може тримати від 2 до 6 років, до того, як ваша родина прибуде до Сполучених Штатів. Але через те, що ситуація в Україні досить специфічна, ми не можемо прогнозувати, можливо, це буде скоріше, але ми наразі точно не знаємо, який саме буде термін. Також ви можете подати документи для членів своєї родини, навіть якщо вони вже перебувають на території Сполучених Штатів, за петицією А-730. As a last thing, I just wanted to mention some temporary options for your family members to come to the United States. Ukrainian parole, which is not its official term, but it's parole specifically for Ukrainians. If you're interested in that, I highly recommend that you go to the USCIS.gov website. It has some good details there about what is required. The first step in the process is having someone who can be the financial sponsor. That is how the process is begun. So if you do not have that, or if your income is not sufficient, you will have to find that in order to be able to file this. These other things listed are just some examples. There are plenty of different versions of temporary visas. We're not talking about those today. But just keep in mind, all of these are temporary. They are not designed to come here and live, which can be a great thing for somebody who wants to be here temporarily. If you want to stay here permanently or to get a green card, you have to get a different status aside from one of these. And with that, I will turn everything back to Austin after the translation. І на завершення свого розділу презентації я просто хочу нагадати, що є певні інші варіанти для тимчасового перебування або тимчасового прибуття на території Сполучених Штатів. Але якщо ви користуєтеся тимчасовими варіантами, після цього вам треба буде або покинути територію Сполучених Штатів, або подати документи на отримання постійного статусу, законного статусу на перебування на території США. Перше посилання, яке ви бачите, це посилання на імміграційну службу Сполучених Штатів. Я рекомендую вам подивитися, прочитати вимоги
щодо дозволу на в'їзд українців до Сполучених Штатів. Саме ця програма передбачає наявність фінансового спонсора у Сполучених Штатів або те, що ви маєте достатній дохід для того, щоб утримувати самі себе. Якщо ні, то вам треба буде когось знайти саме тут у Сполучених Штатів. Інші візи, які ви бачите, вони можуть бути використані для тимчасового перебування, але вони не гарантують постійного статусу. Після цього вам треба буде податися на постійний законний статус для перебування на території США. And here's just some contact information for Arrive Ministries, and including their website, link, phone number, and you may call or email at any time. You'll get back if you leave a message. Appointments are in high demand, however, so you may be put on a wait list. І на останньому слайді ми бачимо контактну інформацію саме того агентства з надання притулку та у справах біженців, на яке працює Крістіна. Воно називається Arrive Ministries. Їхня контактна інформація, вебсайт, посилання, телефони. Якщо подзвоните, вони досить зайняті зараз, так що, можливо, доведеться почекати, доки ви отримаєте призначену співбесіду. Well, thank you all so very much for watching today. I know we're just a little bit over time, but thank you so much. And thank you for hopefully learning quite a bit about TPS, asylum, and family-based forms of relief. And we appreciate your questions, and our guest speakers have been coordinating with ILCM staff to provide those questions in the chat. Всім дуже дякую за увагу, за можливість приєднатися до нас сьогодні. Я сподіваюся, що вся ця презентація була досить інформаційною. Ми поговорили про статус тимчасового захисту, про поняття притулку, про форми допомоги, які ви можете надати вашій родині, щоб вони приїхали до Сполучених Штатів. Я розумію, що законодавство може бути досить складним. Отже, ми вам настійно рекомендуємо звернутися до імміграційних адвокатів, до імміграційного центру у штаті Міннесота, якщо ви потребуєте допомоги.